більше 4000 вболівальників. Вир емоцій та перемога у підсумку. Саме на такій хвилі хмельничани змогли впевнено здолати суперника з Дніпропетровщини. Попри важкий для Поділля початок гри, вони змогли здобути першу перемогу в сезоні. До того ж переконливу, з рахунком 3-0. У перші хвилини ВПК «Агро» показав досить активну гру, створивши кілька загроз для воріт нашої команди. Крім того, хмельничани були змушені провести заміну. Однак далі господарі почали здобувати перевагу над суперником і відкрили рахунок, забивши на 21-й хвилині перший гол. У першому таймі гравці Поділля мали ще кілька шансів знову забити, але не змогли до кінця реалізувати їх. У другому таймі хмельницькі футболісти показали сильну гру та двічі забили у ворота гостей. Наступний матч футбольний клуб Поділля проведе на виїзді. У п'ятницю, 13 серпня, хмельничани зійдуться на полі з Краматорськом із Донеччини.